Друзі, хочемо показати вам дійсно унікальні кадри операції з пересадки донорського серця 6-річній дівчинці. Їх на своїй офіційній сторінці Facebook оприлюднив директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України Борис Тодуров, який разом з іншими лікарями закладу і провів цю трансплантацію. Я прошу хвилинку мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. В даному випадку це маленька дитина. Ми дякуємо родині, батькам, мамі за дозвіл, який вони надали для порятунку інших дітей. Дякуємо вам. Сподіваємося, що сьогодні ми зможемо врятувати ще 4 дитини, які знаходяться в термінальній стадії недостатності органів. Можемо починати? Так. Перше провели трансплантацію серця 6-річній дівчинці. Про це повідомили у Facebook Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України. Донорський орган належав 4-річному загиблому хлопчику. Його мамі дали послухати серце померлої дитини після вдалої пересадки серця, яке б'ється тепер в грудях маленької дівчинки. Це те, заради чого варто жити і працювати, написав Борис Тодуров, який виклав після операції, власне, це щемливе відео. Кого? Водичку і бананчик. Ти гамати хочеш? Обов'язково принесу. Як тільки лікар дозволить гамати, добре? Бананчики, водичку, так? Добренько. Мою баночку і водою. Добренько, я нарежу. І трубочку мою візьму. Добренько, ти моє сонечко. Мама тебе дуже сильно любить. І тато, і дідусь, всі за тебе переживають. І все добре? Нічого не болить? Ні? Моя ти малесенька. Сентиментальним трохи я стаю з віком, скажу так, але і ви пишете, от, що без сліз дивитись неможливо, цій мамі буде хотіти слухати і слухати те серце свого синочка. Борис Тодуров, кардіохірург, директор Інституту серця, доєднується до нашого ефіру. Пане Борисе, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні і дякую вам. Добрий вечір. Пане Борисе, давайте почнемо з того, все ж таки, вперше, так, от, власне, 6-річній дівчинці. Це не перша така унікальна операція для вас. Ну, я маю на увазі, що багато було інших унікальних операцій. В чому в даному випадку була складність? В чому, ну, розкажіть загалом про саму операцію. Ну, дійсно, вперше в Україні зроблена трансплантація серця такій маленькій дитині. І ми почали програму трансплантології ще 23 роки тому, коли наша команда зробила саму першу в Україні трансплантацію серця. Потім була досить велика перерва, десь 15-16 років. Ну і 3 роки тому почався новий етап розвитку трансплантології, був прийнятий новий закон, була прийнята нова програма, пілотний проєкт і так далі. І ми почали робити трансплантації все більше і більше, але ж всі трансплантації залежать від донорства. Коли є донори, а це люди, в яких з якихось причин виникла смерть мозку або від інсульту, або від травми несумісної з життям, тоді ми можемо брати дозвіл у родини і брати органи для трансплантації. Але ж в Україні до останнього часу майже не було дитячої трансплантології, бо дозвіл, дістати дозвіл від родини
коли помирає маленька дитина, ну, досить важко. І цього разу це сталося, бо мама померлого хлопчика є анестезіологом, наша колега, дуже глибоко розуміє проблеми медичні, проблеми трансплантологічні, і вона дала згоду на експлантацію, і таким чином вона врятувала трьох дітей, які сьогодні живуть і знаходяться в гарному стані. Це дійсно такий, ну, я б сказав, прорив. І я дуже сподіваюся, що вчинок мами буде прикладом для інших, хто втрачає своїх дітей. І на майбутнє в Україні з'явиться дійсно дитяча трансплантологія завдяки такому прикладу. Складність була в тому, що дитяче серце 4-річного малюка було трошки замале для 6-річної дитини, і різниця була і в розмірах, і в вазі, тому нам, хірургам, прийшлося адаптувати маленьке серце до реципієнта, до нашої дівчинки. Ну і технічно ми впорались з цим завданням. Зараз серце працює гарно, без жодних ускладнень. Ну, я починав свою кар'єру кардіохірургічно з дитячої кардіохірургії, тому для мене не було такою ж великою проблемою, але ж завжди є проблемним щось робити вперше і робити, ну, досить нестандартні операції. В даному випадку це була зовсім нестандартна операція. Пане Борисе, я з вашого дозволу хотів би попросити вас, щоб ми все ж таки вже почали говорити, але зупинились, тому що історія от цього донора, цього хлопчика, цієї сім'ї, вона, ну, реально вражає. От пишуть люди так далі. Що сльози викликають? Я, знаєте, хотів би, щоб ви все ж таки трішки ще сказали, розказали про історію цієї сім'ї. Ну і про цього хлопчика загалом. Він, ну, точно на це заслуговує. Як знаєте, одна знайома ваша, я так розумію, ну і моя заочно написала, що так, це та історія, як в Святому Письмі написано, смертю смерть подолав. Наскільки, скажімо, ну я просто не уявляю, як от було мамі от об'єктивно прийняти оце рішення. Ви знаєте, це була раптова смерть. На жаль, ми не можемо розголошувати всі там медичні таємниці, але це була раптова смерть від вродженої вади судин. І я так думаю, що це було досить, ну, трагічно для родини. Але ж родина медична, мама хлопчика анестезіолог за фахом. І вона в якийсь момент вирішила, що смерть її дитини може врятувати ще декілька дітей, які знаходяться в термінальній стадії недостатності, які знаходяться на листі очікування. А лист очікування – це лист очікування смерті, якщо говорити простим язиком. То простою мовою, то сьогодні на листі очікування 144 людини, з них 12 дітей, і всі ці люди, якщо не з'явиться донор для них, вони можуть померти, ну, в середньому через рік-півтора. І кожного року наш лист очікування, на жаль, оновляється в самому поганому смислі цього слова. І розуміючи трагічність ситуації багатьох людей, багатьох дітей, які сьогодні знаходяться в очікуванні, мама дала згоду, і ми зробили цю операцію. Коли ми заходили в операційну, під дверима операційної нас чекала не тільки родина реципієнта цієї дівчинки, а під дверима ще стояла родина донора, і мама проводжала нас, коли ми робили коридор пошани, ми завжди робимо коридор пошани для донора, і вона взяла мене за руку і сказала, хай у вас все вийде. І у нас все вийшло, і я пообіцяв їй, що дам послухати серце її сина після операції,
в грудях нашої дівчинки. І наступного ранку, коли вже дівчинка прокинулась, я взяв фонендоскоп, завів її в реанімацію і дав послухати серце її сина. Я так думаю, що якимось чином це облегшує її трагічність її ситуації і трагічність цієї втрати, коли родина розуміє, що серце дитини б'ється в грудях іншої дитини і продовжує жити і продовжує життя іншої людини. Тому такий, знаєте, вчинок досить людський, досить гуманний, досить милосердний, я б сказав. І всі плакали. І я плакав в той момент, не втримався. Але ж мама подарувала дівчинці улюблену іграшку свого сина і сказала їй, що тепер у тебе є ангел на небі, і твого ангела звуть Юрко, то ангел мій син. І він тебе буде вести по життю і буде тобі допомагати і підтримувати. Такі останні такі слова були від мами, і плакали всі. Тому думаю, що це приклад людяності і милосердя. І коли ми питаємо наших церковних людей, вони кажуть завжди, що донорство – це є богоугодна така справа, богоугодна справа. Ще вони кажуть, що на небесах ваші нирки не потрібні, Богу потрібна тільки ваша душа, тому залишайте свої нирки, печінку, серце тим людям, яким це може врятувати життя. Ну і ми продовжуємо цю справу, і не тільки медичну справу, але і намагаємось популяризувати таке відношення, людське відношення до тих, хто сьогодні страждає. І я поклав півжиття на цю справу. Я почав свою трансплантологію ще в 2001 році. І я радію тим результатам, які ми сьогодні досягли завдяки такій популяризації. Сьогодні ми вже маємо 66 трансплантацій серця в нашому інституті. І майже 90% з цих людей живуть якісно, соціально, медично і фізично адаптовані. І сьогодні вони майже здорові люди. Тому ми радіємо результатам, радіємо разом з родиною реципієнта, нашої дівчинки, і радіємо з багатьма нашими пацієнтами, які виживають завдяки трансплантології. Пане Борисе, подякую вам в фіналі і скажу те, що пишуть глядачі. Пишуть, що так само плачуть всі. Питання, от ви робите ці операції, що до майбутнього? Якщо все ж таки в нас врегулюється якось, нарешті хочеться вірити, питання з донорами, з донорськими органами. Крім вас, питання, як багато людей здатних робити такі операції, чи, якимось чином ви готуєте собі колег, зміну, знову ж таки, так? І що для вас особисто, яку мету ставите ви для себе наступною в контексті того, що, знову ж таки, ви вже не одну унікальну операцію провели? Для вас особисто, що був найбільший виклик в майбутньому? На сьогодні у нас є декілька завдань таких. Основна мета, звичайно, зробити українську медицину дійсно європейською, світовою. І на сьогодні ми пишаємось тими результатами, які маємо за останні 3 роки. Завдяки і законодавству новому, завдяки пілотному проєкту, і підтримці МОЗу, і підтримці наших депутатів, які прийняли закон. Ми дуже щиро ділимось своїм досвідом з усіма докторами, які хочуть приїхати. Навіть цього року ми відкрили нову освітню програму і дістали ліцензію для Інституту серця на освітню програму. І набираємо курсантів для навчання по трансплантології, в тому числі. І їздимо
по всіх регіонах України, які хочуть з нами спілкуватись і хочуть співробітництва з нами. Ну, наприклад, цього року тільки ми зробили 5 трансплантацій в місті Суми, 3 трансплантації в Одесі, в місті Луцьку, в Житомирі вперше, в Полтаві вперше. Зараз ще 3-4 таких лікарні з нами підписали контракт і договір на співпрацю. І ми є такими, знаєте, ентузіастами, які під час війни не зупинились. Ми беремо, коли є донор десь, ну, наприклад, в Сумах, ми сідаємо вночі за кермо, беремо свого реципієнта, бо гелікоптери зараз не літають, і серце привезти швидко неможливо. Ми їдемо всією командою, беремо тонну грузу з собою, великий бус, беремо апарати штучного кровообігу, там селсейвери і таке інше, монітори, все, що нам потрібно. І 10 людей їдуть до того міста, до тієї лікарні, де є донор, і виконуємо трансплантацію там. Звичайно, навчаємо спеціалістів, які там є, запрошуємо до себе на навчання. І таким чином не тільки популяризуємо, а ще і навчаємо наших колег, тих, хто хочуть, звичайно, вчитися, тому що того досвіду, який ми дбали самі за ці 23 роки. На жаль, сьогодні результати не завжди і не в всіх лікарнях гарні. Це такий етап становлення. Більш розвинута сьогодні трансплантологія у Львівському медичному об'єднанні під керівництвом Олега Олеговича Самчука. Інститут Шалімова має гарні результати з трансплантології. Ну, а ми в рейтингу трансплантологічних центрів сьогодні друга клініка після Львівського об'єднання, де виконується багато трансплантацій. І таким чином намагаємось якомога більше навчити наших колег трансплантології. Ну, сьогодні це така дуже важка справа, бо трансплантологія – це велика, велика праця. Їхати кудись вночі за кермом, вести з собою реципієнта, вести велику команду – це дійсно дуже важко і морально, і фізично, і затратно по часу і по затратам енергії. Ну, тільки такі, знаєте, трошки такі ентузіасти можуть це робити. Ну, ми знаходимо однодумців в інших містах і на щастя, вже багато центрів сьогодні виконують трансплантації. Пане Борисе, я неймовірно дякую вам і за цю розмову. Перш за все, за те, що ви робите. Впевнений, що ви чули, щодня чуєте ці слова, але все-таки от наші глядачі пишуть: дякую лікарю, Боже, які люди в нашій державі, низький уклін Тодурову, батькам терпіння. Бажаю, як батько, пише Алекс, цій дівчинці, щоб швидше вона видужала. Неймовірно зворушлива історія. Я пишаюсь цією мамою хлопчика, яка наважилась віддати орган. Пане Борисе, дякуємо дуже вам. Натхнення вам в вашій роботі. І терпіння, і успіхів, перш за все. Гарного вечора всім. Дякую вам. Борис Тодуров, кардіохірург, директор Інституту серця, був з нами на зв'язку.